У дітей Слобідського району свято. На перехресті вулиць Федоренка та Українського з'явився новий дитячий майданчик. Відкриття починається веселою зарядкою, в якій бере участь художній колектив естрадного танцю. Зони відпочинку у місті щороку оновлюються за ініціативи харківського міського голови Геннадія Кернеса. До встановлення майданчику підійшли комплексно. Територію вичистили від сміття та порослі, завезли пісок та висадили дерева. Також проведені роботи з благоустрою, встановили лавки та урни. Нове місце відпочинку тішить не лише дітей, а й їхніх батьків. Ми цей майданчик чекали досить довго. Ми живемо вже тут більше 5 років, але це були масові хащі, які було важко проходити, не було освітлення. Але зараз ми маємо дуже гарний майданчик, де наші дітки граються, де ми можемо спокійно вечорами гуляти з сім'єю. Є гарне освітлення. Ну, все супер. У мене двоє дітей, і ми, звичайно, дуже раді цьому майданчику, тому що зазвичай ходили гуляти на нові будинки туди. Тепер нам набагато ближче приходити на прогулянку, і діти з кожного вечора тут з задоволенням граються. Але найбільшу радість майданчик приніс дітям, які одразу ж побігли до атракціонів. Ми тут граємося, гуляємо, бігаємо, стрибаємо. Ну, цей дитячий майданчик, він дуже красивий. Мені подобається мій Харків. Він завжди добрий. І спасибо Геннадію Кернесу за те, що він зробив нам хороші дороги і дитячі площадки. І велике спасибо від вулиці Ньютона. Вони дуже раді, що нам зробили теж хорошу дорогу, дитячі площадки. Нам дуже подобається ця площадка. Більше всього подобається турнік. І ми хочемо сказати спасибо всім, хто строїв цю площадку. Хочемо сказати спасибо Геннадію Кернесу за те, що він придумав. За те, що він звернув на нас увагу. У майбутньому на майданчику планують встановити ще більше атракціонів, аби діти могли відпочивати весело та з комфортом. Ганна Кравцова та Ігор Луханін. Харківські «Ізвістія».